Слухайте, але то розвідка Британії повідомляє про те, що Російська Федерація задіяла в Україні вже 65% всіх своїх наземних збройних сил. А це якщо говорити в кількісному сенсі тих батальйонно-тактичних груп, які є взагалі у армії противника, в різному небоєздатному складі перебувають. Дехто взагалі майже небоєздатний, дехто вибитий, але 65%, тобто залишається всього-навсього 35% всередині Росії, які охороняють суверенітет цієї країни, чи це не замало, чи це не завеликі, як би це сказати, ризики для Путіна, так, створює для абсолютний вабанк цілої Російської Федерації. Так, от справді вабанк, вабанк. Так, з одного боку, да, він, Путін же був, є і залишається авантюристом, але це раніше підкріплювалось багато чим, щоб він міг собі дозволити, ми пам'ятаємо, по 14 року робити таке. А зараз можливості знижені і голий, ну не підкріплений суттєво, скажімо, авантюризм може привести до катастрофи реалізації його ідей. І Україна як держава, і Збройні Сили і зі своїми союзниками робить все, щоб це саме таким чином і відбулося. І ми є зараз свідками того, що все це, ну, відбувається.